на даний момент. Да, ви сказали про комуністів. Я думаю, що національним таким закликом має бути: здолали комуністів, здолаємо популістів. Я думаю, що шкоди від тих і інших в останній час було дуже багато і залишається, на превеликий жаль. Що стосується сміттєзвалищ, насправді, я можу про це сказати, тому що займався рекультивацією достатньо великого сміттєзвалища, яке там пилало, горіло і все інше. Знаєте, ну, я не бачу проблем, щоб місцева влада вирішила питання сміттєзвалищ. От реальних таких виробничих проблем не бачу. Ми це зробили без допомоги держави, без будь-яких інвестицій там глобальних. Тобто була така свалка, сьогодні сучасний полігон, видобуток муніципальний, який належить місту, 100%, видобуток там газу, немає ніяких фільтратів, є сміттєсортування, є можливості під'їзду, немає там сторонніх запахів і всього іншого. Це можливо. І тут питання відповідальності влади. Люди, я вважаю, що вже сьогодні абсолютно спокійно зможуть займатися сортуванням сміття і не смітити. Там, де це потрібно, ну, ми це знаємо, да, що чисто не там, де смітять, не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому я вважаю, що нам потрібно по кожній області під відповідальність голів адміністрації, тому що треба взаємодія з головами адміністрації, тому що якщо мова йде про новий полігон, це земля. Якщо це земля, то треба так, щоб вона не заважала, ця територія не заважала мешканцям і не створювала жодних небезпек. А тут місцеве самоврядування самотужки не може це зробити. Але от упорядкувати власне сміттєзвалище взагалі не проблема. Я це говорю як та людина, яка мала до цього відношення і упорядковувала це. Не просто там говорю так, розмислюючи над цим. Але порядок треба наводити, тому що це реально, в принципі, небезпека. Є пропозиція ухвалити протокольне рішення і продовжити цю роботу. Але я підтримую тут міністра. Він самотужки це не зробить. Треба, щоб об'єднались всі необхідні міністерства і допомогли в реалізації завдання ліквідації цих сміттєзвалищ. Дякую. Дякую, колеги. Рішення ухвалено. Можемо, до речі, хто хоче із популістів, можемо закріпити за вами території, щоб ви показали, як потрібно вирішувати проблеми. Звертаюсь до популістів України. Будь ласка, візьміться за, я знаю, за десяток сміттєзвалищ, покажіть, як треба впорядковувати. Ми з вдячністю будемо прославляти ваш подвиг перед українськими громадянами. Не з виступу, з трибун, а з реальною справою. Будемо вдячні за допомогу і підтримку. По добре, чітко визначаємо цих речей. Будь ласка,